Вітаємо вас, наші дорогі глядачі. В ефірі живе інтерв'ю у програмі «Живого телебачення». Мене звати отець Іван Вихор. Не так давно український церковний інфопростір сколихнула доволі цікава та, можна навіть сказати, історична новина. Архієрейський синод Української греко-католицької церкви в Україні, який відбувався 17-18 листопада 2023 року, поблагословив початок роботи над новим офіційним перекладом Української греко-католицької церкви Святого Письма українською мовою. Цей проєкт отримав назву «Київська Біблія». 28 листопада стало відомо про те, що отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав своїм декретом заснував координаційну групу, яка працюватиме над цим проєктом. Головним науковим координатором проєкту і водночас науковим координатором зі Старого Завіту грецькою мовою обрано пана Василя Боботу, науковим координатором зі Старого Завіту єврейською мовою – пана Олега Правця, а натомість координатором Нового Завіту – отця Романа Островського. Координаційній групі доручено за 10 років перекласти Святе Письмо українською з єврейської, арамейської та грецької мов. Тож сьогодні я радий вітати пана Василя Боботу, який приєднується до нашої розмови через онлайн-зв'язок, а також отця Романа Островського, який знаходиться поруч зі мною у студії. Адже так хочеться із перших уст дізнатися, яким чином рухається цей амбітний проєкт та коли ми зможемо потримати у власних руках та зануритися у читання нового перекладу Біблії. Отож, я вас вітаю, пане Василю. Оскільки ви є головним координатором цього проєкту, тому перше питання буде до вас. Хотілося б насамперед познайомитися із вами. Чи можете ви розповісти трішки про себе, про свої наукові досягнення та здібності, зацікавлення, а також розкажіть про ту команду, яка працюватиме над новим проєктом? Дякую, вітаю. Дякую за запрошення. Я є українського походження з Румунії, колись навчався в Львівській духовній семінарії, потім перейшов на біблійні студії в Припарському біблійному інституті, потім частково навчався в Єрусалимі, в Гебрайському університеті. І так ось в 2010-му я закінчив докторат з біблійних наук в Припарському біблійному інституті. Після того перейшов зразу того ж року викладати в Припарському Григоріанському університеті, де я і зараз знаходжусь. Викладаю біблійні мови, так само веду курси, які стосуються переважно п'ятикнижа та історичних книг Старого Завіту, а також веду щороку обов'язковий курс для ліцензійної та докторської програми по текстуальній критиці єврейської, грецької Біблії та Нового Завіту. Так само є запрошеним вже кілька років викладаю при Папському університеті Святого Томи Аквінського. І щодо публікацій, то переважно зосереджуюся власне на п'ятикнижа, версії п'ятикнижа інституції, біблійні інституції Старого Завіту. Так само досліджую рукописи Мертвого моря, особливо по відношенню до Святого Письма. І так само працюю останніми роками над беру участь в проєкті лексикона по Септуагінті. Ось, я думаю, це достатньо нараз. Отже, Романе, слово вам, якби ви могли себе представити. Щиро дякую, найперше, за запрошення. Я навчався в Львівській духовній семінарії УКУ. Ось після завершення навчання продовжував навчання, радше в Григоріанському університеті на біблійному богослов'ї, де здобув ліцензіат і потім одразу розпочав докторат, який захистив у 2018 році. Ліцензіат був на книгу проповідника «Сьома глава». Натомість вже докторат я писав по Євангелію Йоанна, по 15 главі. І, скажімо, десь того часу перебуваю у зацікавленні, власне, Новим Завітом. Ось,
маємо невеличкі науково-популярні коментарі ось на, власне, на книгу Еклезіаста, ну і на пророка Йону. І також в планах є також науково-популярний коментар на Откровення. Ось. Це десь так поле моїх зацікавлень. Власне, є Новий Завіт і частково старий, в силу того, що викладаю також в семінарії, в Київській трьохсвятительській, власне, семінарії, і також в УКУ на ліцензіатській програмі для тих, хто навчається, власне. Пане Василю, також у вашу координаційну групу входить пан Олег Правець. Чи можете кілька слів ще розказати про нього? Олег Правець так само, він виходить з Львівської духовної семінарії, і він так само навчався на біблікум при Папському біблійному інституті, де закінчив ступінь ліцензіата, а потім він перейшов на докторську програму в Папський Григоріанський університет, де він, власне, і закінчив його, і спеціалізується він по книзі Ісаї особливо, але також по інших пророках. І викладає він при Католицькому університеті у Львові. Угу. Дуже дякую. Отче Романе, і з вами, мабуть, розпочнемо з очевидного. У нашій церкві давно вже існує багато перекладів Святого Письма. Я думаю, що кожен із нас тримав у руках оцю книгу у бордовій палітурці з золотим тисненням, де пише Святе Письмо, яка є відомим перекладом отця Івана Хоменка. Скажіть, будь ласка, чому було вирішено розпочати взагалі працю над новим перекладом Святого Письма? Насправді, те, що зробив отець Іван Хоменко в свій час, це справді дуже добрий, дуже якісний продукт, який справді був завершений в 1964 році, якщо не помиляюся. І отець мав відповідну, скажімо, спеціалізацію, бо він навчався також в біблікумі, на ліцензіаті, тобто він знав мови. І те, що він зробив, справді є унікальне. Але, як говорить досвід і практика католицької церкви, кожних 20 років переклад мав би оновлюватися. Як ви розумієте, з 60-х років по сьогодні, ну, цього менш-більш не відбувалося. Тобто, якщо були якісь невеличкі поправки, але загалом текст не переглядався. Тому можна сказати, що вже відколи наша церква вийшла з переслідування з часу катакомб, вже назрівав переклад. Про нього дуже багато говорили, розмовляли, були різні пропозиції, але, на жаль, ну, воно не перетворилося в діло, тобто лунали лише голоси. І тепер можна сказати, що наша церква десь дозріла, то, що називається, і я можу процитувати, в принципі, слова Блаженнішого Святослава, який казав, що переклад Святого Письма – це є ознака зрілості церкви і водночас її помісності. Тобто те, що в нас є розуміння цього, що потрібно перекладати, а з іншої сторони, у нас є спеціалісти. Ми справді можемо сказати, що в греко-католицькій церкві є достатньо біблістів, які готові братися. Звичайно, що, напевно, не вийде на кожного бібліста по книзі, але загалом є ті, які зможуть оцю величезну працю розпочати і, власне, довести її до логічного завершення. І дуже важливо, власне, цей момент – цю працю розпочинати, не боячись, бо, звичайно, що є дуже багато викликів. Ось. Але важливо її розпочинати і крок за кроком його робити. Тому, мабуть, проект і не дарма розрахований на 10 років з тим, щоб дати цю роботу зробити якісно, не поспішаючи. Дуже дякую. До питання викликів ми ще з вами повернемося. А зараз хотілося б ще звернутися до пана Василя. Адже справді в Україні існує, як я вже сказав, безліч різноманітних перекладів, форматів Святого Письма, окрім цього загальновживаного. Вони можуть бути зроблені як і католиками, так і православними чи протестантами. Які ключові відмінності саме вашого проєкту? Іншими словами, чим цей проєкт є унікальним? Заслужене запитання. Перш за все, як вже зрозуміло з контексту, цей переклад, то він буде для Української греко-католицької церкви, в першу чергу, і отже слідуватиме католицькому канону. Отже, для нас, для католицької церкви взагалі, якою частиною ми є, взірцем, або, так би мовити, стандартною Біблією є нова Вулгата. Ось, і вона вже, вона була видана, скажімо, під за благословення ще Івана Павла II, і потім переведена раз, і в другий раз вже в 98-му році вийшло третє переведення її. І ось, в чому її суть? Вона є таким для нас дороговказом. В якому значенні? В першу чергу вона нам вказує, які книги слід перекладати, власне, який список святих книг.
І це перший такий аспект. І, власне, тут вже ми входимо, скажімо, в питання кануну. Ось коли говоримо про переклади, там, скажімо, православних церков чи протестантських, тому що є відмінності вже в самому списку святих книг. Ось. Потім другий аспект, такий важливий, це, власне, порядок тих книг, в якому порядку ми перекладаємо ті книги. І тут особливо це стосується Старого Завіту. І тут теж є певні свої відмінності. Ось. А третій аспект, дуже важливий, він вже такий, скажімо так, більш суто науковий, що із умови, власне, перевідання вже друге самої Нової Вулгати. А це те, що біблійна наука, біблійне дослідження, воно постійно рухається вперед, воно є динамічне, воно не зупиняється ані на день. Отже, в чому його властивість? Властивість його в тому, що лінгвістичні, екзегетичні та богословські напрацювання зумовлюють видання все нових і новіших критичних видань. Що таке критичне видання Святого Письма? Це є, бо вони відрізняються одне від одного. Якщо ми говоримо про єврейську Біблію суто, про єврейсько-арамейський текст, то ми маємо там так звана Біблія гебраїка квінта. І там подається зверху, з верхньої частини на кожній сторінці, саме єврейський, вже єврейсько-арамейський текст. І з нижньої частини подається критичний апарат, так ми його називаємо, в якому є цілий список, скажімо так, відмінностей основних рукописів єврейської Біблії. І, власне, завдання перекладача і відповідних екзегета є вміти працювати з тим критичним апаратом. Щодо частини, скажімо так, второканонічних книг, як ми їх називаємо, які згідно Нової Вулгати основуються переважно на Септагінті, на грецькій Біблії, отже, ми, власне, маємо теж там критичні видання на кожну книгу окремо. Ось, і тоді так само маємо там, знову ж таки, той критичний апарат, з яким треба вміти працювати. Щодо Нового Завіту, ми маємо вже, можна сказати, дещо застаріле критичне видання, хоча воно з 2012 року, воно вже вважається науковцями трошки застаріле. І, власне, можливо, вже на цього року або наступного мало б вийти, власне, 29-те видання, критичне видання Нового Завіту, ось, яке найбільш авторитетне в світі. І ви самі розумієте, що ці речі постійно, є еволюція така, постійна динаміка, ми постійно розвиваємося, постійно відшукуємо той, скажімо, найбільш авторитетний текст, так? І зараз просто думати, які переклади існують, коли вони були видані, маю на увазі, українською мовою, стає зрозуміло, що вони ну, можна сказати, спокійно з минулого тисячоліття у прямому і переносному значенні. І, власне, ось щодо Нової Вулгати, вона є для нас таким дороговказом. І наше завдання зараз, ось те, що ми намагаємося зробити, це не просто, скажімо, брати за взірець Нову Вулгату, яка нам вказує, скажімо так, які критичні видання так само використовувати, так далі, а дивитися вже вперед, як можна покращити те, що в Новій Вулгаті зроблено. Наприклад, вже вийшли деякі офіційні переклади в деяких країнах, які вже пішли на крок, а то й більше вперед від Нової Вулгати. Досить згадати, і на цьому зупинюся, що в деяких країнах від Другого Ватиканського собору в цей бік, тобто ми не говоримо там, коли Хоменко був виданий там 63-го, вже вийшли дві, а то три, а вже навіть дехто працює над четвертим перевиданням офіційної Біблії для себе. То можете уявити собі, де ми знаходимося і де знаходяться інші. Дуже дякую за відповідь. Отже, Романе, цікавим фактом, бо навіть, я би сказав, фактом, який свідчить про нашу стійкість і надію,
є те, що ми розпочинаємо цей переклад у період повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, російської війни проти України. Очевидно, що обставини, в яких зароджується той чи інший твір чи переклад, вони впливають певним чином на створення цього твору. І тому важливо десь запитати вас, чи справді війна стала таким своєрідним поштовхом для того, щоб розпочати новий переклад, а також яким чином, взагалі контекст, в якому ми перебуваємо, буде впливати на цей переклад? Дякую за запитання. Справді, тема війни для нас залишається актуальною вже від 2014 року. І я би почав з богословських підстав. Тобто, Біблія творилася в моменти кризові, записувалася. Багато персонажів біблійних від Старого Завіту до Нового в найкритичніші моменти, власне, залишили нам свій досвід. Власне, з нього записаний, збережений. Достатньо згадати апостола Павла, який свої листи писав з темниці, знаючи, що його чекає суд і, можливо, різне вирішення цього суду. Тому можна сказати, що зовнішні обставини вони лише підсилюють і стають таким, я би сказав, ознакою надії для спільноти, для нас, що ми справді віримо, що почавши сьогодні цей переклад, за 10 років ми його зможемо завершити. Це справді така надія на Боже милосердя, не на наші сили. З іншої сторони, це також, мені здається, і віра, що, в принципі, це Слово Боже перекладене сучасною мовою, воно десь дасть наснагу також і для інших людей. Бо справді багато людей зараз перебувають в кризі, в пошуку. Вони мають дуже запитань багато до Бога, до того, що відбувається, як страждають інші. І я думаю, що, власне, Біблія подає нам дуже багато перекладів. І ми можемо читати і книгу Єремії, і плач Єремії, читати тексти Ісаї про спасіння. Тобто бачити, як в різні ситуації Бог дає через своїх, скажімо, пророків, через мудреців пояснення і навіть, скажімо, заспокоєння і обітницю спасіння для свого народу. Тому я би сказав, що так, воно десь сприяло нас, і ми так само ставили собі ці запитання, але вважаємо, що кожен з нас на самому місці робить те, що може. Військові захищають, цивільне населення працює, але питання, що ми як біблісти, як богослови можемо зробити. І я вважаю, що, в принципі, оце спроба наша об'єднати всіх біблістів, українських біблістів довкола цієї ідеї, вона є такою відповіддю на цю війну, яка має дуже далеку перспективу показати, що так, ця війна, вона буде переможена. І, можливо, навіть не нашими силами. Пане Василю, оскільки у вас є певний дещо відмінний досвід переживання цієї війни, можливо, ви маєте ще щось додати до цього? Ну, думаю, так сказав мій колега. Так, в значній мірі текст Біблії, він писався в дуже драматичні періоди, переписувався. Часто ті, які зберігали святі письма, вони ризикували своїм життям і деколи віддали своє життя для того, щоб святе письмо могло зберегтися для наступних поколінь. Досить згадати, наприклад, як історію кумранських рукописів, біблійних рукописів, в першу чергу. Можна згадати інші приклади, як люди своїм життям ризикуючи ховали святе письмо, ось тому що вірили, що історія людська, а Боже Слово, вони не можуть просто бути на тому самому рівні. Боже Слово є вічне, історія людська, вона обов'язково міняється. І ми бачимо на досвіді, скажімо так, біблійного Ізраїля, що незалежно від тих чи інших обставин і так далі, Боже Слово залишилося. Ось, і ми вже в третьому тисячолітті, і ми його продовжуємо читати. Пане Василю, дозвольте зазирнути, так би мовити, за лаштунки офіційних повідомлень і поцікавитися вас, яким чином буде виглядати механізм, алгоритм роботи над цим перекладом, як, зрештою, покроково ви будете намагатися вибудовувати цю роботу в вигляді перекладу. Так, дякую. Перш за все, хотів би сказати, що, ну, звичайно, планування почалось, воно трошки йде повільніше, мабуть, чим хотілося б, але тим не менше воно рухається вперед. Є дуже багато чого треба зробити на цьому початковому етапі, щоб запустити вже сам процес перекладу, але перша така відмінність, і знову ж таки воно доповнює відповіді
До вашого попереднього питання, в чому відмінність цього перекладу від іншого. Перша така відмінність так само, що в цьому перекладі будуть брати люди, скажімо, як чоловіки, так і жінки, які мають відповідний, скажімо, відповідну фахову підготовку. Ось, і хочу тільки нагадати, що навіть в західних країнах не всюди воно так є, де навіть є більше жінок, скажімо, з належним докторським ступенем і так далі. Ось, і це така перша інновація така. Друге, якщо брати любий український переклад і те, що і нашу команду, власне, тут відмінність так само в цій команді, тому що ми до кінця проєкту розраховуємо, що в ньому будуть брати участь, ну, плюс-мінус десь так, думаю, 15 тільки людей, може й більше, тільки з докторським ступенем. І ще кілька десяток з ліцензійним ступенем, то це, власне, є колегіальна робота, а не якась окрема там наукова робота когось чи там двох-трьох біблістів, які зібралися, щось роблять. Ось це, по суті, в проєкті будуть залучені всі, скажімо так, біблісти всіх, ну, єпархій, де, в які вони знаходяться. Це все це повний, так би мовити, проєкт, і він є таким. Ось, і в цьому, знову ж така, його сила, я думаю, ось, щоб там могли всі долучитися відповідно до свого фаху. І те, що вже мій колега попередньо сказав, ми якраз ось вибираємо, так, формуємо команду на кожну книгу, дивлячись на те, що дана людина, над чим вона спеціалізувалася, що вона видала, скажімо, там після докторату і так далі. І тоді віддавати книгу в опіку такій людині, а не просто там, щоб один робив там весь переклад Нового Завіту, чи там всіх листів Павла, чи щось такого. Такого не буває. Ось у сучасній практиці. Потім, значить, буде на кожну книгу, я вам так спрощено просто поясню, на кожну книгу буде назначений основний такий перекладач, так, який має титул доктора, по даній книзі або по тематиці, яка є дуже близька до даної книги. Потім, після нього, будуть назначені два рецензенти, які так само можуть мати, або залежно вже там від можливостей, титул доктора або ліцензіата, як мінімум, які так само працювали у даній галузі. І так на кожну книгу, як старого, так нового завіту, то можна вже виявити собі, якщо раніше один, двоє чи троє перекладали Силе Святе Письмо, ми тут маємо, по суті, трьох, а то й чотирьох, в залежності від наших можливостей і потреб, які працюють на окрему книгу тільки. І це люди, які мають певний вже досвід на науковому рівні. Ось. Потім інша така справа. Ми обов'язково, як я вже раніше згадав, будемо робити великий наголос на критичні видання, а особливо на критичний апарат, тому що в нас немає ідеального рукопису біблійного. Ми мусимо, і для цього потрібно мати навики біблійні, мусимо використовувати критичні видання і мусимо вміти користуватися критичним апаратом. І, власне, навіть рішення, які будемо брати, будуть забрати на ту чи іншу книгу, в залежності від там стихів, вони знову ж таки будуть братися колегіально. Тобто не тільки та група, яка працює на тій книзі, буде вирішувати, чи той перекладач, як там поступити, а будемо радитися, де є важчі, скажімо так, місця, щоб колегіально приймати рішення, тому що це є переклад, і ми не можемо давати там 2-3 варіанти, як то буває в коментарях, і розсуджувати, що можна і так, а можна ще інакше. Мусимо залишити чистий текст. Ось. Потім ще така річ, що ми будемо, власне, залучувати після того, як завершується, скажімо так, переклад даної книги, там, чи то старо, чи з Нового Завіту, залучувати будемо так само
відповідально за дану, скажімо, відділ, так? Якщо там Олег Правець сам відповідає за частину єврейської Біблії, то він так само буде те все перечитувати від критичного апарату, після чого воно мало би перейти до мене, і я би мав ту саму роботу зробити, особливо щодо критичного апарату. І вже після того ми збираємося передати той такий, скажімо, перший такий чорновик, власне, знавцям, які будуть редагувати літературну мову, вже, власне, українську, і мінімум двоє, а бажано, щоб то було троє. І потім вже далі, про далі етап, думаю, ми зможемо ще поговорити. А вже можете уявити собі, що тут є, наскільки це серйозно, наскільки багаторівнева робота від низів, і аж поки воно не перейде вже до, скажімо так, інституційних кіл церковних. Тому це є зовсім інакше, ніж те, що ми бачили дотепер в історії перекладів Святого Письма. І повторююсь, ми не хочемо просто когось імітувати, чи то в Італії, чи Німеччині, чи Америці, чи там Іспанії. Ми хочемо піти трошки далі. Я думаю, ми маємо можливості це зробити. Дуже дякую за відповідь. Отже, Романе, якщо проєкт «Київська Біблія» вже розпочато, то що вдалося зробити вже на сьогодні? Особливо цікавим, як на мене, є питання, яким чином відбувається відбір книг, з яких розпочати переклад? Чи це відбувається відповідно до канону, тобто від книги «Буття» ми перекладаємо поступово до книги «Откровення», чи все-таки ми взоруємося на уподобання того чи іншого перекладача? Як це відбувається? Я продовжу думку свого колеги, професора Василя. Справді, хотілося б в ідеалі, напевно, перекладати від буття і до откровення. Але ми найперше так само і самі навчаємося і методології перекладу, і покращуємо своє знання, власне, цих древніх біблійних мов. Ось, і також будемо працювати в програмі, яка для цього є створена, завдяки співпраці, нашій співпраці нашої групи з Українським біблійним товариством, яка називається «Паратекст», яка, власне, має в собі ці всі древні тексти, які дає доступ різним, власне, перекладачам, щоб вони бачили, як перекладається, могли подавати свої ремарки. Це така технічний рівень, скажімо. Щодо відбору, справді, думаю, всім слухачам і глядачам цікаво. На жаль, ми не йдемо хронологічно, ми вибираємо ті тексти, і хто доктори, рецензіати зараз готові вже сьогодні розпочати працю. На загал, порадившись з, скажімо, з іншими, ми плануємо тільки на рік. Я можу озвучити, якщо вам цікаво, ті книги, які ми планували би перекладати протягом цього року. Ось. З Нового Завіту, отже, це мали би бути книги 1, 2, 3 лист Йоанна, листи Павла до Ефесян і Колосян, ось, ну і також лист Якова. Тобто це є ті новозавітні тексти і, звичайно, ще послання до Солонян, я забув додати. Ми плануємо оці тексти, власне, вже є створені на кожен з них. Власне, оця комісія, як говорив професор Василь Бобота, де є перекладач і двоє рецензентів. І таким чином, мало-помало, ми запускаємо цю річ, з ними проконтактували, всі, хто будуть перекладати, погодилися, рецензенти, і тепер мало-помало будемо входити, власне, в сам процес перекладу. І далі знову планування на наступний рік, таким чином, щоб за рік могти вийти на якийсь певний рівень, тобто мати, власне, цей чорновик, з яким вже можна буде працювати координатором, обговорювати і з часом подавати, власне, вже до, на літературну редакцію. Можливо, пан Василь бажає додати щодо Старого Завіту. Щодо Старого Завіту, яким чином відбір книг зараз відбувається і над якими вже триває праця? От, відповідь, вона та сама, тому що я ще тут зроблю таку трошки таке уточнення. На жаль, і це, думаю, не тільки в нашій церкві, ми маємо, скажімо так, певний брак висококваліфікованих людей по певних частинах, чи то Старого Завіту, чи Нового Завіту. Ось, якщо хочемо дотримуватися певних стандартів світових. Ось. Тому можу додати до того, що я вже раніше сказав, що ми в якійсь мірі, ну це такий, трошки іншого виходу немає, як кажуть, ми будемо звертатися і до фахівців, які не є з Української католицької церкви.
І ми вже з деякими з ними вже зв'язалися, і деякі з них вже згодилися з нами співпрацювати для спільного проєкту. Тому що цей проєкт, ну, другорядна така його, скажімо, амбітна мета, це щоб стати найкращим перекладом українською мовою, власне, якщо ми залучимо максимум спеціалістів, які власне, мають подібні, скажімо так, потрібні навики і так далі. Ще незалежно, де вони знаходяться, чи в країні, чи поза Україною, ми зможемо, скажімо так, підвищити якість цього тексту. Тому що кінцева мета будь-якого перекладу – це неможливо уявити собі, що ми можемо замінити, скажімо так, оригінальні мови. Це неможливо, і це важливо, щоб кожен читач і слухач зрозумів. Ми можемо максимально, скажімо, наблизити читача чи слухача до цих оригінальних мов. Ось це ми можемо зробити, тому що, як сказав, наприклад, в пролозі, так, внук Ісуса Бенсіри, так, як книга Сираха, так, і власне він перекладає, переклав, скажімо так, книгу, яку написав його дідо, але вже українсько-грецькою мовою, десь приблизно в 132 році до Христа. І він пролог таки там написав, який є в нашому каноні. І він там якраз каже, що те, що перекладається, воно ніколи не буде мати ту силу, те значення, яке має, скажімо, єврейський текст у даному випадку. Ну і це, відповідно, стосується так само з грецької мови, коли йдемо. Тому ми будемо залучати так само кількох науковців, скажімо, поза Української греко-католицької церкви, власне, задля покращення якості цього перекладу. Отже, і щодо Старого Завіту конкретно, ми наразі в нашому списку є такі книги «Буття», ось почнемо з «Буття» все-таки, ось, потім у нас у списку є книга «Левіт», у нас у списку є «Судді», у нас у списку є «Рут», у нас у списку є «Езра Неємія», і в нас у списку є книга Ісаї, власне, наш колега Олег Правець якраз має її перекласти. Ось все, що я можу сказати на даний час. Ось, а будуть там інші потім, скажімо так, рішення будемо брати, наприклад, стосовно второканонічних книг, так званих. І знову ж тому, думаю, важливо, що ми залучали, власне, знову ж таки наголошую, спеціалістів з поза суто Української католицької церкви. Дуже дякую за відповідь. Отже, Романе, пан професор Василь Бобота десь зупинився на тому етапі, що буде переданий відтак переклад на літературну редакцію. Чи заглядаєте ви настільки далеко, щоб дати відповідь на запитання, а що буде, коли вже буде переклад усіх книг? Як далі буде відбуватися справа? Можливо, я перш ніж перейду до запитання, зроблю крок назад, бо ми, власне, плануємо видавати поетапно ці книги, які будуть перекладені. Тобто, щоб кожна книга, після того, як буде завершена ця літературна редакція, вичитка її, погодження між перекладачем, літературним редактором, перекладачем, літературним редактором і координаційною групою, тоді ми, в принципі, хочемо їх видавати. Чи це буде паперовий варіант, чи це буде електронний, але так, щоб максимальна кількість людей могла цей текст прочитати і сказати свої критичні, наукові, текстологічні зауваження. Тобто це дуже важливо, тому щоб був цей зв'язок. Ось, звичайно, після цього, як це відбудеться, тоді ми будемо вважати, що ця робота пророблена, і коли вже буде видане, скажімо, вся зроблені всі книги перекладені, тоді ми плануємо, власне, щоб звернутися до нашої церкви, до синоду, власне, тому що цей переклад, він буде мати, так би мовити, дві сторони. І перша його важлива частина, це, власне, є літургійний переклад. І ми би хотіли, бачили це логічним завершенням, щоб цей переклад став офіційним літургійним перекладом для всіх наших богослужінь літургійного дня. Тобто, щоб він, так би мовити, ліг на престоли. І щоб цей переклад, він був зрозумілий сучасній людині. Бо я думаю, що ні для кого не є секретом, що читаючи сучасні Євангелія, ми зустрічаємо дуже багато слів, де просто які треба пояснити,
бо сучасна людина їх не розуміє. Побудова речень дуже часто є така, яку тяжко зрозуміти. І тому це завдання є наблизити, власне, цей оригінальний текст до слухача через якісний український переклад, який вони чують найперше в храмі під час богослужіння. Від утренньої, скажімо, літургії там, до інших частин богослужіння. Тобто ми зможемо вже поступово знайомитися з тим перекладом в силу того, як він буде відбуватися. Так. Але для цього треба велику полицю готувати. Так, полицю треба велику, і щоб ви розуміли, що ці проміжні етапи, тобто ці томи, так би мовити, книги, це ще не буде кінцевий текст. Тобто воно потім пізніше все буде збиратися, переглядатися, знову ж таки узгоджуватися, бо дуже важливим є, щоб власне ці тексти між собою, тобто, наприклад, синоптики наші славні, Матвій, Марко, Лука, щоб їхня термінологія, їхні ці, попри, можливо, різні навіть там перекладачів, рецензентів, щоб вона була одинакова, щоб читач, читаючи і дивлячись, не знаю, там на старозавітній текст Ісаї, читаючи тексти Матвія, він бачив оцю подібність, яку бачили власні перші автори. Ті, хто перекладали. І щоб для нього, для читача, власне, воно було зрозуміло. І також між іншими книгами. Тобто, щоб читається, він бачив всю цю глибину і тяглість між Старим і Новим Завітом, що є дуже важливо сьогодні. В контексті цього інтерв'ю також виникло таке цікаве запитання, адже пан Василь сказав, що є певні білі плями. Тобто, немає спеціалістів, які би могли перекласти ту чи іншу книгу. А ви також є віце-ректором з навчальної частини в семінарії. Чи не виникала думка впродовж тих 10 років, зрештою, підготувати того чи іншого спеціаліста? Чи це занадто короткий період часу для цього? Бачите, якщо дивитись на перспективу, то так, ми контактуємо навіть з тими студентами, які зараз навчаються на біблійному богослов'ї. Угу. На жаль, через війну їх дуже мало, бо виїзд для юнаків зараз, для хлопців, ну, ускладнений, або взагалі його не існує. Але ті, які навчаються, наприклад, на ліцензіаті, закінчують, так, ми з ними контактуємо, ми бачимо їх, як ті, які з часом стануть рецензентами, а в випадку завершення докторату навіть перекладачами, тому що роботи справді є дуже багато. Щодо інших книг, я хочу, щоб ви зрозуміли просто сам обсяг, ми контактуємо не лише з перекладачами в Україні, біблістами, ось лінгвістами, але також і за кордоном. Тобто нам вже відгукнулися з Бразилії, відгукнулися з Америки, з інших континентів, ті, які володіють українською мовою, ось які там перебувають, чи на навчанні, чи на служінні, наші священники в еміграції, тобто які готові разом співпрацювати. Ось. І тому ми готові всіх включати в ці групи, хто має відповідні знання, кваліфікацію. Щодо виховання, то я би дуже хотів, скажімо, щоб наші студенти бачили себе як частина цього великого проєкту, що вони зараз, завершуючи цього, через рік навчання, вони собі могли побачити, що справді вони є ті, які можуть доповнити, підсилити цю групу. І це не тільки нашої семінарії, але наші всі українські семінарії, яких навчаються хлопці, які готові, чи, в принципі, дівчата, які навчаються в академіях, університеті. Тут нема проблеми, ми відкриті до тих, хто має відповідні знання, кваліфікацію, ну і готові працювати в цьому напрямку. Дякую, дякую за відповідь. Пане Василю, ще одне таке запитання, можливо, ми забігаємо занадто наперед, та все ж таки це доволі цікаве запитання для тих, хто буде очікувати вже потримати цей переклад в руках. Ми маємо дуже багато різних форматів Біблії. Маємо десь більші, менші Біблії, маємо десь окремо видані ті чи інші книги. Як ви думаєте видавати оцей вже новий переклад? В якому форматі він би мав постати? Так, бачите, коли ви питаєте про формат, я зразу починаю думати на кожну книгу біблійну, ось з якого критичного видання перекладати і як поступити, наприклад, у певних, скажімо, таких більш комплексних випадках, що стосується, наприклад, книги там Естер, там Юдити, Товита, Сираха і ще деякі, де ми маємо дійсно такі, так би мовити, подвійні версії, і вони обидві досить такі, скажімо, усталі версії, досить загально використовані і так само науково обґрунтовані. І це трошки таке комплексне питання, то я не хочу зараз, звичайно, ну, забігати дуже вперед і казати все, що ми думаємо, як плануємо. Думаю, в нас ще буде можливості поговорити, і ми обов'язково будемо повідомляти, скажімо, наших читачів про це так само за допомогою інших ресурсів.
Ось, але можу сказати, що в принципі ідея є, щоб видати власне той формат, скажімо, біблійно-літургічний, так, про який говорив отець Роман, який би мав лягти на престол нашої церкви. А потім, і це мав би бути такий чистий текст, по суті, без всяких якихось там винусків, якихось зауважень там, паратекстів, чи там якогось критичного там апарату, чи коментарів, чи щось такого. Тобто чисто, чистий біблійний текст, так? Який мав би використовуватися при читаннях, в церквах, для проповідування і так далі. Ось, тоді ми думаємо так само видати вже, і це би мав бути такий більший формат, знаєте, ну, щоб його краще читалося і так далі. А тоді думаємо видати вже такий більш науковий формат, який буде включати той самий текст біблійний, але вже з певними такими там, скажімо, відмітками, чи то філологічними, чи то історичними, чи то богословськими, чи ще щось, і певні паралелі, що були з боку там, де вони є більш очевидні, позначені. І певні вступи до книг так само, щоб де трошки пояснюється щось про кожну книгу. Ось, і це би вже мало бути те, що би мало стояти, скажімо так, в руках читачів. Ось. Так що такі два формати зараз розглядаємо. Суто такий офіційний, літургічний, суто для церкви, так, всередині вже церкви, і один більш такий, трошки дещо більш науковий, який буде доступний для всіх у книгарнях і так далі. Ще збираємося, ще, вибачте, що я додам. Хочемо дуже, щоб наш переклад, власне, теж увійшов у сучасні світові біблійні програми, тому що те, що зараз там є, воно, по-перше, не наше, і воно там нема второканонічних книг, наприклад. Ось, і ми дуже хочемо і надіємося, що вже з появою нашого перекладу можна буде цей крок теж зробити, щоб у сучасних біблійних програмах був включений теж наш переклад. Пане професоре, беручи до уваги ваш початок від цієї відповіді, зокрема те, що ви говорили, що є певні історичні та екзегетичні розбіжності щодо певних книг, особливо коли ми говоримо про второканонічні книги. І згадуючи про початок нашої розмови, коли я говорив про те, що є загальновживаний переклад оця Івана Хоменка, який більшість читачів знає, як читач Біблії хотілося б вас запитатися, чи зможемо ми в цьому новому перекладі знайти щось раптом нове? Так, це цікаве запитання. Ось, я можу так, скажімо, дати деякі тільки такі ідеї. Наприклад, від моменту, що вийшов переклад Хоменка, були зроблені кілька важливих таких знахідок біблійних текстів, досить згадати кумранські рукописи і цілий ряд папірусів в Єгипті. І критичні видання, про які я згадував вже кілька разів, якраз вони і мають собі в своєму критичному апараті знизу ці всі розбіжності, там, де вони є, звичайно, між цими різними рукописами. І ми не побачимо якусь нову Біблію. Тобто я б хотів зразу це сказати, немає якоїсь іншої Біблії. Просто те, що наша мета, що є нашою метою, те, що я сказав раніше, наближити якраз читача за допомогою перекладу ближче до Божого Слова, так? Яке є живим словом. І часто я це нагадую своїм студентам. Святе Письмо чи біблійні тексти, воно не є якимось таким експонатом для музею, яке стоїть десь там за склом. Воно є живе слово. Ось. І воно постійно потребує цієї співпраці з біблістами, власне, і щоб воно більш могло промовляти краще до читачів та слухачів. І отже, можу сказати так, з технічної суто точки зору, так, там будуть нові терміни, будуть деякі краще перекладені
будуть вони знайшли, наприклад, Хоменка, деякі там стихи пропущені, слова пропущені, вислови пропущені, але цього всього вже не буде. Тобто в нас буде високоякісний переклад, який зможе рівнятися з найкращими світовими перекладами. Тобто, я повторюсь, ми не рівняємося на тому, що вже є там видано українською мовою, чи процес видання, ми рівняємося на найкращі переклади світового рівня, де так само брали участь цілий ряд, скажімо, науковців, біблістів і філологів, очевидно. Ось, ще таке додам, що ми починаємо, почали радше вже розробляти методологію перекладу. Ми про це не говорили, а це дуже важливий аспект. Це, скажімо, такі дві колони. Одне – критичне видання, вміння ним користуватися, а друге – сама методологія перекладу, вже враховуючи контекст, так, український і так далі. Отже, над тим ми працюємо, і я думаю, ми його видамо, такі попередні, скажімо, дороговкази. Ми будемо надсилати їх так само перекладачам вже за кілька тижнів. І власне, там вже буде зрозуміло, скажімо, такі наміри, певні такі напрямки щодо теперішнього, скажімо, цього нового проєкту, який, думаю, само по собі дасть зрозуміти людині. Ми не дамо, скажімо, відповіді прямо ось так на ваше запитання, але ми викреслимо певні напрямки, які, думаю, допоможуть людині трошки переорієнтувати, можливо, там свої очікування чи бачення того, що робиться. Дякую. Отже, Романе, як і обіцяв, повертаюся до цього запитання про виклики, які стоять, які ви бачите вже зі сьогоднішньої перспективи, певні, можливо, проблеми, які можуть очікувати на вас під час здійснення цього перекладу. Ну, щодо викликів, то звичайно, що вони будуть там, де є люди, де є співпраця, тобто там завжди є виклики, щоб дійти до певного консенсусу. Ось, я думаю, ми його будемо шукати. Наступне, це, звичайно, пошук цих спеціалістів, бо ми намагаємось планувати рік, другий, але завжди брак, скажімо, спеціалістів в певній книзі, в певному напрямку, він означає, що ми повинні шукати, знаходити або чекати, коли вони завершать своє навчання і прийдуть. Також викликом залишається, скажімо, і ситуація в Україні, тому що більшість з нас, які знаходяться тут, тобто ми перебуваємо в стані війни, ось, і це є, як завжди, невідомість. Невідомість, яка ставить свої запитання, десь тисне трохи і на нас, і ми не знаємо, що, як на неї відповісти, але ми надіємося, знаєте, що це, ну, Слово Боже, воно через переклад буде допомагати десь і нам, десь буде і до нас промовляти. Ну, і звичайно, що пошук і можливостей, і ресурсів, тобто він залишається, тому що без цього зробити переклад, його видати, його поширити, ми не зможемо продовжувати цієї праці. Тому викликів є дуже багато, вони є на кожному рівні, і ми повільно, власне, як вже казалося на початку цього інтерв'ю, вони нас сповільнюють, але не зупиняють. Тобто ми змушені шукати, мало-помалу рухатися, давати відповіді, консультуватися з тими, хто знає більше, хто вже робив щось подібне або бачив, має досвід, і таким чином рухатися вперед. Тому, я думаю, з кожним роком буде свій виклик, але, я думаю, ми його помало-помалу подолаємо. Дуже дякую. І наприкінці, пане професоре, хотілося би запитатися наступну річ. Які потенційні перспективи відкриє цей проєкт? І зрештою, ми вже десь згадали про те, що будуть поступово видаватися кожна книга, її переклад. Як іншими способами ми зможемо покроково спостерігати за тим, як відбувається все-таки, як рухається цей проєкт перекладу українською мовою Святого Письма? Дякую. Звичайно, видання поодиноких книг, чи, скажімо, там блоку книг, це вже теж своєрідна така новинка в історії перекладів Біблії. І ставити це, скажімо так, для публіки, щоб кожен міг приєднатися і кожна міг щось порадити. Це вже само по собі є новиною. Перш за все, думаю, перший такий крок – перша перспектива є те, що нарешті біблісти, так, зможуть між собою, скажімо, робити щось спільно для церкви, для добра цілої церкви, ось, а не працювати просто кожен в своєму, скажімо так,
трошки відділі, так? У кожного є свої проєкти. Я сам маю свої проєкти, які мені прийдеться, ну, деякі зупинити, деякі повністю, мабуть, від деяких повністю відмовитися, о, заради цього спільного добра. Ось, і це є те, щоб об'єднатися, перш за все, нам, біблістам, і почати між собою розмовляти. Ось, і паралельно до самого, скажімо, процесу перекладу відкривається ще цілий ряд інших перспектив. Наприклад, ми збираємося, наприклад, хоч бодай раз на рік організовувати конференцію щодо книг, над якими, власне, зараз працюється, ось, і так з року в рік, щоб ми могли вже поділитися з публікою, відповідно, потім видати, що буде іншою перспективою, власне, видання наших напрацювань наукових ось, стосовно цього проєкту. Ну і ще інше, ці конференції ми збираємося розширювати так само по відношенню до літургістів і патрологів, що є теж дуже важливим фактором, щоб кожен міг, тому що, наприклад, щодо літургічних, звичайно, хотіло б більше про це поговорити, але часу на то нема. Але іншим разом, можливо, у нас є, скажімо, ну, досить така устала візантійська традиція, так, і певні, скажімо так, версії біблійні, які вже є частиною нашої літургії протягом багатьох століть, і з тим ми не можемо не рахуватися, і нам треба буде певні рішення приймати так само при перекладі. Ось, звичайно, ми не можемо йти в розріз тому, що рукописи біблійні говорять, але є деякі місця, де є певні, скажімо так, обсяг, скажімо, певне місце для маневру, так, де ми можемо знайти якийсь консенсус. Тому дуже важливо тут буде в деяких випадках теж думка літургістів. Отже, розширювати цей діалог на рівні конференції тощо, так само з іншими фахівцями, літургістами, патрологами. Ну і видання, я вже згадав. Ми хочемо, щоб ці конференції завершилися, власне, виданням наших напрацювань, так, і обміном досвіду, і, відповідно, дуже бажали, щоб могти розпочати щось більше, наприклад, якийсь повноцінний науковий коментар українською мовою, власне, як один, скажімо так, логічних розвідків цього проєкту. Ну і можна ще багато чого, я думаю, додати, але я думаю, що це вже достатньо на неї. Щиро дякую. Справді сьогодні вийшла дещо обширна, але, як на мене, доволі цікава розмова. І ми дякуємо вам за те, що ви розповіли настільки детально оцю кухню, так би мовити, постання нового перекладу Святого Письма українською мовою, який називається «Київська Біблія». Запевняємо вас, що ми і надалі будемо пильно стежити за тим, як відбувається покроково цей процес. Тож бажаємо вам успіху та Божого благословення. Дякуємо. А вам, наші шановні глядачі, дякуємо за увагу до нашого сьогоднішнього ефіру. А також просимо про молитовний супровід цього процесу, адже ми з вами дуже добре розуміємо те, що без Божої допомоги та підтримки лише людськими зусиллями він не здатен буде реалізуватися. Також дякуємо вам за те, що ви ділитеся своїми коментарями, а також нашими відеосюжетами і своїми знайомими та близькими. Розповідайте про свою церкву разом із нами. Слава Ісусу Христу!